І Росія не хоче видавати Віктора Януковича та його соратників. Генпрокурор Росії Юрій Чайка сказав, що на запит Києва про арешти видачу колишніх українських керівників Москва відповість відмовою. У Кремлі вважають, що Київ переслідує екс-чиновників за політичними мотивами. Нагадаю, 6 лютого генпрокурор України Віталій Ярема сказав, що звернувся до російського колеги з проханням екстрадувати в Україну Віктора Януковича, Миколу Азарова та Юрія Колобова. У Києві проти них розслідують кримінальні справи за статтями привласнення і розтрата державного майна, зловживання службовим становищем, а також створення злочинного угруповання.